Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам кипарисовик тупий «Конторта». Це повільноростучий чагарник нерегулярної конусовидної форми, який у віці 10 років сягає 60 см висоту при діаметрі 80 см. Пагони короткі, сильно скручені, темно-зелені. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Мінімальна температура для росту складає мінус 17 градусів. Потребує вологого та родючого ґрунту. Рекомендується для японських садів та альпійських гір. Придбати кіпарисовик тупий «Конторта» ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!